Привіт, мої дорогенькі підписники! Як ви пам'ятаєте, приблизно рік тому я запустив окремий проект, присвячений історії України для дітей. Це була спокійніша, цензурніша версія моїх відео без матюків і жорстких жартів. Канал був розрахований на наймолодших глядачів і тих, кому мій основний стиль подачі не дуже до душі, як виявилось, таких багато. На жаль, через особисті обставини, брак часу та те, що проект майже не зростав, мені довелось його зупинити. Усе через те, що мене там не було. Але всі відео, які там вийшли, мені досі дуже подобаються, і я не хочу, щоб вони просто загубились в безмежних аналах Ютуба, архівах Ютуба. До того ж, ви знаєте, що зараз на каналі виходить цикл про історію міст і містечок України, а для нього дуже важливий загальний історичний контекст. На тому, нехай буде дитячому каналі, вже є цілий цикл про історію Русі, від появи слов'ян і перших князів до занепаду Київської держави. Тому протягом найближчих, думаю, 2 місяців я поступово перезалью ці відео сюди. Це потрібно не лише для того, щоб вони отримали друге життя, а й для зручності. Коли ми говоритимемо, наприклад, про Чернігів, Хмельницьк, жартую, Хмельницький, Галич, Луцьк чи там будь-яке інше місто, мені не доведеться щоразу заново пояснювати, хто такі слов'яни, як формувалася Русь, чому виникали князівські міжособиці і звідки взагалі взялася вся ця династична Санта-Барбара. Я зможу просто послатись на цей цикл, а ми одразу перейдемо до історії конкретного міста, його людей, місцевих подій і маловідомих фактів, не витрачаючи час на повторення базових речей. Тож сьогодні тримайте перше відео. І скориставшись нагодою, вибачте, цей вступ – це повний імпровіз, скориставшись нагодою, пам'ятайте, що ви можете придбати мерч, а також виграти його, якщо підпишетесь на Монобазу. Всю цю передісторію я розповідав у 2 попередніх відео про Амішів і Люцифера. Зайдіть там і гляньте, якщо хочете стати частиною каналу. Я так люблю ці імпровізи. Заходить марсіанин-грек і гомо-сапієнс у трипільський бар у Житомирі. А там Рюрик Різдво святкує. І дивиться коханця Кліо. Історія українських земель – це нескінченна зміна декорацій, де актори різних епох виходили на сцену, грали свої ролі і зникали, залишаючи після себе уламки кераміки, кургани, легенди і, на жаль, альтернативні теорії на кшталт «Українці прийшли з Гіпербореї», «Трипільці придумали японців», а скіфи й досі живуть серед нас. Що ти, чорт забирай, верзеш? Проте реальність виглядала трішечки інакше. На території сучасної України тисячоліттями вирувало життя. Землі між Карпатами, Дніпром і Чорним морем були домом для землеробів-трипільців, що зводили протоміста, а потім спалювали їх. Тут ходили торгові кораблі греків, які заснували колонії на Чорноморському узбережжі. Сюди вривалися грізні вершники, кімерійці, скіфи та сармати. У 3-4 століттях на наші землі прийшли нові хвилі кочових племен. Серед них германські готи, не плутати з субкультурою, яка обожнює цвинтарі і поезію про вічний сон, які створили власне королівство в північному Причорномор'ї. Та невдовзі за ними з'явилися гуни, грізні вершники зі Сходу, чий рух започаткував епоху, яку ми сьогодні називаємо великим переселенням народів. Римська імперія почала тріщати по швах, кордони зникали. Одні племена тікали від нових загарбників, інші шукали родючіші землі чи кращі умови життя, треті ж нові можливості для грабунку. У результаті Європа за якихось 200 років стала схожа на величезну етнічну мозаїку, де все постійно рухалось і змінювалось. Наші землі у цей період стали справжнім історичним коридором. Через українські степи та ліси рухались готи, герули, гуни, болгари, тюркські племена і цигани. Одні йшли на захід або Балкани, інші на деякий час осідали тут. Усі ці події створили фон наступної великої історії – історії появи слов'ян. Коли почалось велике переселення народів, слов'яни не були силою, з якою рахувалися імперії. Вони не мали держав, не зводили кам'яних міст, не карбували монет і не ставили лайк під цим відео. У римських хроніках їх описували як невідомі племена, що з'являються з-за лісів і боліт.
Але де вони взялися, ті невідомі племена? І хотів би я розповісти вам про походження слов'ян чи про праслов'ян, зокрема Тшенецько-Комарівської археологічної культури, які датуються 2-1 тисячоліттям до нашої ери, але це буде дуже заплутано, а головне нудно. На сьогодні переважна більшість істориків вважає, що слов'яни постійно тусили на територіях між Віслою і Дніпром. Вперше слов'яни потрапляють на шпальти газет, точніше на сторінки історії, не під власним іменем, а під назвами, які їм дали римські автори 1-2 століть, зокрема Пліній Старший, Тацит чи Тацит та Клавдій Птолемей. Усі вони називали цей народ венедами. І варто запам'ятати, що назва Венеди – це найдавніша назва слов'янських племен, що трапляється в письмових джерелах. Вважається, що першими про них написав Тацит чи Тацит. Венеди обходять розбійними групами всі ліси і гори. Все ж таки, вони вірогідніше повинні бути віднесені до германців, бо і будинки будують, і носять великі щити, і мають перевагу у тренованості і швидкості піхоти. Все це відрізняє їх від сарматів, які живуть на возах і на коні. Більш докладні свідчення про слов'ян з'являються вже у джерелах 6 століття та наступних епох. Значну увагу їм приділяє автор історії готів Йордан. До півночі від витоків річки Вісли на величезних просторах проживає плем'я венедів. Хоч тепер їх назви змінюються в залежності від родів і місць проживання, все ж переважно всі вони називаються склавинами і антами. Склавини живуть від міста Новетунум і Мурсінського озера до Дністра і на північ до Вісли. Анти ж, які найсильніші з них, простягаються від Дністра до Дніпра, там, де Чорне море утворює вигин. Антам і склавинам було образливо, що про них рідко згадують, тому вони вирішили залишити яскравий слід в історії і почали активно нападати на Константинополь та візантійські території на Балканах. Ці воєнні дії увійшли в історію під назвою «Балканські походи». Перші рейди виявилися настільки успішними, що слов'янські племена до кінця 7 століття вже майже повністю заселили Балканський півострів. Також частина племен рушила на захід, вздовж Дунаю і дійшла до земель біля річки Ельбе. Там вони зустріли інших слов'ян, які прийшли сюди з території між Віслою та Одером. Приблизно в той самий час, на межі 6-7 століть, слов'яни почали рухатись і на північ. Вони поступово заселяли нові землі, де раніше жили балтські та угро-фінські племена. Цікавинка, про яку в школі не розповідають. Першою відомою державою слов'ян вважають князівство Само, схоже на японську якусь штуку, що існувало в 7 столітті на території сучасних Чехії і Нижньої Австрії. Розселення слов'ян відбувалось не завжди легко. Вони постійно стикалися з ворогами. Найбільше клопоту їм завдавали авари – кочові племена, які прийшли з Азії. Спочатку вони з'явились в північному Причорномор'ї, а потім оселились на території сучасної Угорщини, де створили власну державу – аварський каганат. Війни слов'ян з аварами були надзвичайно жорстокими. Найбільше дісталось антам, саме вони першими потрапили під удар. Вже у 602 році авари розгромили їх так потужно, що від союзного об'єднання залишились лише згадки в літописах. Після цієї поразки анське об'єднання фактично припинило своє існування. Але ви не засмучуйтесь, через майже 200 років аварам по шапці надають франки, і вони також залишаться лише як згадка в історії. Термін «склавини» у джерелах часто вживають стосовно племен, які у 7-9 століттях мешкали на території сучасної України. Історики припускають, що саме це слово з часом змінило свою форму і поступово перетворилось на знайоме нам слов'яни. Про побут і повсякденність слов'ян ми дізнаємось здебільшого завдяки археології і писемним джерелам античних істориків та арабських мандрівників. Але слід пам'ятати, що більшість цієї писанини сповнена упередженості, наприклад, римлян чи пізніше візантійців, які вважали всі варварські народи примітивними, нецивілізованими та жорстокими. Ось як описував склавин і антів Прокопій Кесарійський. У тих і інших одна і та сама мова, досить варварська. І за зовнішнім виглядом вони не відрізняються один від одного. Колір волосся у них дуже білий або золотистий. Спосіб життя грубий і невибагливий, як і у масагетів, і як і ті, вони постійно покриті брудом. Втім, вони найменше підступні і мстиві, але і в простоті вони зберігають гунську вдачу.
На відміну від народів, про які я згадував в попередніх відео, слов'яни вели осілий спосіб життя, а основу їхнього господарства становило землеробство. У лісових районах слов'яни вирощували зернові культури за допомогою підсічно-вогневого землеробства. Це означало, що спочатку вони вирубували дерева на ділянці, де планували зробити поле, а потім спалювали їх. Попіл робив ґрунт родючішим і м'якішим. А у лісостепових районах слов'яни займались перелоговим землеробством, як трипільці, обробляли поле і засівали його доти, доки земля залишалась родючою. Найчастіше вирощували пшеницю, просо та ячмінь. М'ясо, на відміну від трипільців-вегетаріанців, слов'яни теж любили і розводили велику рогату худобу, коней, свиней і далі по списку чи меню. Слов'яни жили невеликими громадами, які складалися з патріархальних родин. Декілька таких громад утворювали плем'я, а кілька племен могли об'єднуватись в союз племен, щоб разом вирішувати важливі справи та захищатись від ворогів. На території сучасної України Нестор Літописець згадує 7 таких союзів. Поляни, що селились по Дніпру, а їхнім центром був Київ. Древляни жили в лісах на захід від полян. Уличі розселились між річками Прип'ять і Десна, тиверці жили між Дністром і Прутом, сіверяни мешкали на річках Десна, Сейм і Сула або Сула. Волиняни – один з найдавніших союзів, що включав тулібів. Білі хорвати заселяли західні землі, включаючи частину Закарпаття. Усі найважливіші справи громади вирішували на народних зборах, де головну роль мали старійшини та вождь. Ці племена, слов'яни і анти, не керуються однією людиною, але здавна живуть у народоправстві. І тому в них щастя і нещастя в житті вважаються спільною справою. Так само і в усьому іншому. В обох цих варварських племен все життя і звичаї однакові. Під час підготовки до війни слов'яни скликали ополчення всіх чоловіків, здатних брати участь в бойових діях. Основною ж опорою вождя була дружина – загін професійних солдатів. Вступаючи в битву, більшість з них йде на ворогів із щитами і дротиками в руках. Панцирів вони ніколи не надягають. Інші не носять ані хітонів, ані плащів, а одні лише штани, підтягнуті широким поясом на стегнах. І в такому вигляді йдуть на бій з ворогами. Слов'яни були майстерними воїнами, які чудово знали свою місцевість і вміли використовувати її на свою користь. Вони воліли не вступати у відкриті битви на рівнинах, а діяти там, де мали перевагу – у густих лісах, у вузьких проходах чи на крутих урвищах. Їхньою улюбленою тактикою були засідки, раптові атаки та різноманітні хитрощі. Слов'яни також відзначилися вмінням швидко і безпечно переправлятись через річки. У цьому вони перевершували інші народи свого часу. Релігія слов'ян ґрунтувалась на язичництві, вірі в багатьох богів. Також вони вважали, що навколишній світ населений духами та надприродними істотами, від яких залежить урожай, погода, здоров'я та закрутки на зиму. Вони визнають, що лише єдине божество, творець блискавок, є владикою над усіма. І йому приносять жертву биків і здійснюють інші священні обряди. Долю вони не знають і взагалі не визнають, що вона по відношенню до людей має хоч якусь силу. Вони шанують річки і німф, і всілякі інші божества. Приносять жертви всім їм і за допомогою цих жертв ворожать. На превеликий жаль, ця сторінка історії слов'ян дуже погано досліджена, адже всі згадки про неї не збереглись або були знищені. І якщо вам хтось скаже, що це не так, і вся інформація про вірування зібрана у Велесовій книзі, сміливо можете вважати цю людину прикрою і послати її, адже Велесова книга – це підробка. Також незабаром буде Хеллоуін, і якщо ви почуєте, що слов'яни відзначали в цей період Велесову ніч, це теж бред хворої людини, адже це «нехай буде свято» придумали росіяни. А тепер повертаємось до теми. Найвищим серед богів вважався Перун, володар грому та блискавок. Окрім нього шанували Даждь-бога, бога сонця, Стрибога, володаря вітрів, Рода, прабатька світу, Мокош, богиню долі і родючості, ну і, звісно, Велеса, покровителя худоби і багатства. Місця поклоніння називались капищами. Там встановлювали ідолів – кам'яні або дерев'яні статуї богів, біля яких приносили жертви та проводили обряди.
Так почалась історія слов'ян, народу, який не мав величезних імперій чи багатих міст, але мав сильну спільноту, власну культуру і мову. З часом саме з цих племен виросли сучасні народи Європи, серед них і українці. Їхнє минуле залишило слід у нашій історії, традиціях і світогляді. І хоча багато чого ми досі не знаємо, ясно одне – без слов'ян історія Європи була б зовсім іншою. До речі, цим відео ми завершуємо цикл стародавньої історії України і переходимо до середньовіччя. Тому обов'язково підпишіться і натисніть на дзвіночок. А тепер дайте відповіді на питання по цій темі в коментарях, і я кожному напишу правильно чи ні. Ставте паузу між питаннями і думайте, скільки потрібно. Отож, яка назва слов'янських племен, що трапляється в письмових джерелах, найдавніша? Які процеси зображені на цій мапі? Що стало результатом великого розселення слов'ян? Це все. До зустрічі у наступних відео.